починаємо розважання над мукою нашого Пана Єсуса Христа. Ахмируем Его Небесному Отцу на прославление и хвалу Его наибоской веричи, покорно дякуючи за великую и надзвичайную любовь до человечества, за то, что спаслал своего Сына, как терпел за нас жахливые покуты и принял смерть на крижі. Гэта розважання хвируем так само для ушанування Найсвятейшей Панни Марии, Маті Болесної, Божого Сина, а так само на ушанування святого Юзефа і тих святих, які особливо побожно ушановували муку Христа. У першій частці будемо розважати об тим, що Пан Єсус витерпів у час від молитви у саді Олівни аж до на несправедливого обвинувачування перед судом. Гэта з зневаги Пана, які Ён за нас терпів, будем ахвяровать, просячи за святий католицький костюм, за святого Отця і за усьо духовенство, а так само за неприятелів Христового крижа і всіх невірних, як Пан Бог дав їм ласку на вертання. Кричить у саді
Jezusa. Rozmowa duszy z Maciej Bolesnej. Rani
Боже, Ты Найсвятейшим сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували в себе дом Твоего откупления, які живеш и владаешь с Богом Отцом у едности Духа Святого, Бог празднує веки вечные. Уже четвертую неделю Великого Поста, такая так само в литургии называется Летаре. Это уже полова поста, так
naprawdę za nami, тому Bogu możemy zrobić pewne już podsumowanie, przyglądać się temu czasu, jaki my przeżyli. I zadać sobie pytanie, naskолько ten czas był przyświęcony Bogu. Сколько my nauczyli się znachodzić ten czas dla Jego, dla zустрічі z Nim, bo tak naprawdę wielki pozwól też i jest, że taki период, jaki my pragniemy i chcemy, jeszcze больше przyświęcić czasu dla tego, kto pierwszy nas polubił, kto oddaje swoje życie za każdego z nas. To godne udzielnie życiu w tych świętych tajemnicach. Teraz prosimy za wszystkie nasze grzechy i prawiny, aby mogli z czystym sercem składać to najświętejsze jak wiarę. Spowiadajmy się Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами Бог Всемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Intencji всей naszej parafii, modlić się dobrym pierożyciwość do czasu, rekolekcje, jakie czekają nas na tym tygodniu. Молим się o pogłębienie wiary dla każdego z nas, a dla tych, którzy dyszą z wielka świata, w dary życia wiecznego. Молим się. Boże, Ty про swojego Syna spradwieczne słowa и однаешь с собою род человечий. Дай просим, как со щирой отданностью и живой верой люд христианский шел насустрач великодным святам. Проспада наша Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живей благодарить у едности Духа Святого, Бог прозуще веки вечные. Читання другої книги Хроніки. У те дні усі керівники святаров і народу помножали беззаконие своє, ідучи слідом за усьою агідою язичників. І знеславили дом Пана, як її насвятив у Єрусалимі. І Пан, Бог отцов їхніх, посилав щодня праз посланцов своїх, устуючи рано, перестероги, бо шкодував народ свой і жилье своє. Але яны здзекаваліся з пасанцоў Бога і пагарджалі словамі ягонымі і насміхаліся з пророкаў ягоных, пакуль не ўзняўся гнеў Пана на ягоны народ і не было больш ніякага ратунку. І падпалілі ворагі дом Божий, і разбурылі мур Єрусалему, і спалілі усе ўмацаванні агнём, а ўсё, што было каштоўнае, знішчылі. Тых жа, хто пазбегнуў мяча, павялі ў Вавілон, дзе яны сталі слугамі караля і сыноў ягоных, пакуль не пачаў валадарыць кароль персідскі.
как исполнилось и слово Пана, сказанное устными Еремии. Покуль земля не натешится субботами своими, во все дни спустошения своего будет святковать шаббат на протягу 70 годов. У первый год володарення короля Персов Кира, как исполнилось и слово Пана, сказанное устными Еремии, Пан обудил дух Кира, короля Персов, який загадав обвестить во всім володарстві своїм письмово і вусно кажучи. Так каже Кир, король Персов. Усе володарства земные дал мне Пан, Бог небесный. И он наказал мне побудовать ему дом в Иерусалиме, что у Юдеи. Хто з вас походить з народу Ягоного, нехай он іде туди, а Пан Бог Ягоний, нехай буде з ним. Гэта слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Узніму Єрузалем на вершиню моей радости. Узніму Єрузалем на вершиню моей радости. Над реками Вавилона сидели мы и плакали, коли вспоминали про Сион, на вербах пася род Его, повесили мы наши ярфы. Узніму Єрузалем на вершиню моей радости. Бо тыя, хто взяв нас у полон, потребовали от нас песня, а пригнятальники наши веселя, заспевайте нам одну з песен Сиону. Узніму Єрузалем на вершиню моей радости. Як же нам співать песни Пана на чужой землі, коли забуду тебе, Єрузалем, нехай отсохне моя правица. Узніму Єрузалем на вершиню моей радости. Нехай прилипне язык мой до поднебення моего, коли не буду пам'ятать про тебе, коли не взниму Єрузалем на вершиню моей радости. Узниму Єрузалем на вершиню моей радости. Читання послання святого апостола Павла до Ефесців. Брати, Бог, будучи багатим на милосердність, у своей великой любови полюбил нас, и нас, мертвых за грехов, оживил разом с Христом. Вы избавлены ласкою. И Он воскресил и посадил нас на небесах у Христе Иисусе, как показать о наступных веках неизмерное богатие своей ласки, раздобрыню до нас у Христе Иисусе. Бо ласкою вы избавлены праз веру. И это не от вас, это Божий дар. И не до вчинков, каб ніхто не хвалився. Бо ми, Його справа, створені у Христі Єсусі для добрих учинків, які Бог загодя подрихтував, каб ми у їх жили. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Так
полюби Бог свет, что отдал Сына Своего одинородного. Кожний, хто вірить у Його, має життя вічне. Хвала Тобі, Слово Божає. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Jezus сказал Никодему: jak Моисей узвысил змею у пустыни, так повинен быть узвышений Сын Человечий, каб кожний, хто вірить у Його, мав життя вічне. Бо так полюбил Бог свет, что отдал Сына Своего одинородного, каб кожний, хто вірить у Його, не загинув, але мав життя вічне. Бо не послал Бог Сына Своего у свет, каб судить свет, але каб свет был збавлений праз Його. Хто вірить у Його, не буде осуджений, а хто не вірить, той уже осуджений, тому що не повірив у ім'я одинородного Сина Божого. А суд у тим, що світло прийшло на світ, але люди більш полюбили темру, чим світло, бо учинки їхні були древні. Тому кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, каб не відкрилися його древні учинки. А хто поступає по правді, іде до світла, каб явними були учинки ягоні, бо яны здійснені у Богу. Это слово Пана. Miłowane w Chrystusie, braty i siostry, wczoraj nam z naszej młodzieżą dało się być u Mogiliowie i tam prowadziliśmy taki dzień zasirodzoności dla młodzi Могилевского району, с Бобруйска, Могилева, сами некоторые из Минска приехали. И такой головной темой в этой встрече была тема керигми. Мы размовляли о том, как самообвящать, как говорить про свою веру, как ее делиться, як ділитися тим досвідом Бога, якого відкриваю в своєму житті. І коли вчора так само проглядів ось текст Євангелія на сьогоднішній день, то так направду одразу ён як-то ось наложився на ось такі моменти, які зв'язані з проповідуванням керигми, таких основних, фундаментальних якихось справ. І ось читаючи це цудовне слово, яке ми сьогодні чуємо, тим, що Син Чоловічий має бути узвишений, каб кожен, хто вірить в Його, мав життя вічне, бо так полюбив Бог світ, що дав Сина Свого одинородного, каб кожен, хто вірить в Його, не загинув. Першим таким завжди пунктом керигми це є прийняття Божої любові. To i prawda, że Bóg nas lubi. Z jednego boku, wiecie, to настільки вже jakby zrozumiałe niby prawda, про яку ми чуємо нестомно і часто. Але це та правда, яку маємо прийняти не просто розумом нашим, але прийняти нашим серцем. Маємо це досвідчити і пережити. Бо це правда, так naprawdę надає керунок усьому нашому життю, всіх наших відносин з Богом. Покуль ось
гэта я асабіста не перажыву, не прыму, не дасведчу, не паверу, не прыму вось гэтай правды. Так направду ўсё остальное будзе пэўным такім цяжарам. Цяжарам і тое, што не будзе прыносіць нам вялікай радасці. І наадварот, самі разумеем і ведаем. Калі штосьці для нас важнае, штосьці мы любім, штосьці нам дае прыемнасць, то ідзем да гэтага, чынім гэта. І думаю, сёння ваша прысутнасць звязана з тым, што вы адкрылі ў сабе вось любоў да Бога. І ваша прысутнасць на імшы святой, гэта не звязана толькі са страхам таго, што я саграшу і таму трэба будзе ісці спавядацца. Прыходзіце сюды, в першую чаргу, бо адкрылі ў сабе гэту вось любоў да Бога. Тую любоў, якой ён палюбіў усе свет, што пасылае свайго Сына Езуса Хрыста. Каб кожны з нас меў жыццё вечнае. Той, хто яго прыме, той, хто яго паверыць. Але другім такім пунктам керыгмы гэта ёсць праўда пра наш грэх. І сёння мы бачым словы Езуса Хрыста, які узгадвае падзею, якая адбылася у жыцці Ізраіля, калі яны разам з Маісеем ішлі да абяцанай зямлі. Узгадвае вось гэты момант, калі на пустыні раптам змеі пачалі кусаць Ізраіліту так, што яны паміралі, так, што яны папросту гінулі. Ці задумваліся, чаму гэтыя змеі паявіліся? І што там здарылася такое, што раптам тыя, якія там вандравалі па пустыні, былі заатакаваны гэтымі змеямі. Калі мы начнем чытаць вось гэтую падзею, то узгадаем, што ізраіліты, а можа адразу пытанне, сколькі гадоў народ выбраны хадзіў па пустыні? 40, гэта мы памятаем. Ведаеце, на 38 год, калі ўжо блізка была вось гэта абяцаная зямля, яны падышлі да зямлі Эдома і хацелі прайсці вось гэта абяцанай зямлі сваёй, якую Бог ім запаведаваў. Аднак валадар гэтага Эдому сказаў: "Не, я вас не пушчу праз маю зямлю, вы не можете прайсці". Ну, чаму? Там баяўся, можа, дзе застануцца, будуць ісці, просто там застануцца і будзе яшчэ такі вялікі натоўп ідзе. Ну, папросту не пусціў іх. І тады Маісей вырашае, што папросту яны абыдуць кругом вось гэту зямлю і дойдуць да той абяцанай зямлі. І вось калі яны вырашылі, ўжо ідучы ўжо 38 гадоў, ведаем, што 40, то яшчэ 2 гады ім гэта заняло. Так направда, ідучы вось у гэтым шляху, народ пачынае бунтаваць. Народ пачынае спротивляцца і говорыць, успамінаць, говорить, навошта ты нас всіх вывеў там з гэтага Егіпта. Тут нам не хапае вады, і гэта ежа, якую там ты нам даеш, та манна ўжо нам не смакуе, ўжо нам надаела яна таксама. І вось гэты стан Ізраіля, які, вельмі дзіўны, які не ўмее заўважыць такіх вялікіх знакаў і дзейнасці Бога, які забыўся пра тое, што Бог ім не апякуецца, бо як чытаем, традыцыя, рабіністычнае бачанне вось гэтага моманту вандроўкі праз пустыню пасля гэта выпрабавання ў Мерыба. Так направда Бог забяспечыў народ вадою, вось гэтая крыніца вады як бы была разам з народам, яны заўсёды мелі гэтую ваду. І нават ёсць такое разуменне, што нават тая манна з неба, якая натрымае тая ежа, до такой ступені, што яна кожнаму смакавала так, як хто што любіць, хто што хоча. Калі хоча, каб гэта смакавала як кавалак мяса, то папросту так ім смакавала. А як там не ведаю, сёння хочуць, каб гэта было смачны сыр, то вось так. І яны кажуць, надаела нам гэта. Мы больш не, мы успамінаем Егіпет, мы успамінаем нашу няволю. Яны вось у гэтым моменце, у такім стане вось гэтага бунту, супраціву,
И думак о том, как вернуться в Египет, появляется вот этой змеи. Як знаем, як бачимо, это символ, знак граху. Бо кожне вертання у Єгипет, це вертання у неволю граху. І тому эти змеи, які кусають, люди помирають, тому що ми ведаем докладно, що наступством граху з'являється смерть. Розплата за грехи, каже, читаємо у посланні до римлянам, розплата за грех є смерть. І тому ось це такий досвід смерті, граху свого. Але бачимо, що це не кончиться. Ведаючи, бачачи, що йдуть до Месії і говорять, Месія, рятуй нас, зроби щось, що нам заховає це життя. І тому, ведаємо, Бог Месію говорить, зроби медяного змея і змісти його на великій такій палці. І кожен, хто уздиме в очі свої і з вірою поглядить на такого змея, той буде оцалелий, той не помре, той буде оздоровлений. Глядите, что говорит Бог Моисею. У змей, мы говорим, что это змеи, которые их кусали, это знак, символ показа греху. А Бог каже, покажи его, узними этот грех, хай все поглядят на его, и кто с верой поглядит, той будет збавлений. Як это зрозуміти, що глядячи на грех наш, ми можемо бути збавлені? І знову ж, у той час для їх, коли б ми зосталися тільки у старому заповіті, нам було б це, може, і тяжко зрозуміти, але ми маємо далі ще нічого слово. Як Моїсей узвисив змею у пустині, так повинен бути узвишений Син Чоловічий, щоб кожен, хто вірить в його, мав життя вічне. Ми докладно сьогодні віримо, що Бог узвисив власного Сина Ісуса Христа. А святий Павло говорить, що той, який не знав греху, став грехом для нас. І на початку Великого посту ми з вами узгадували і говорили, що коли у Великому пості особливий спосіб глядим на криж, то так направду ми глядим на Ісуса Христа, який став грехом для нас, став нашим грехом. Той, який не спознав греху, який не мав ніякого греху, він став нашою лянотою, і він став нашим подманом. Ісус Христос став нашою нечистостю, нашою нетерпливостью, нашою ненавистю. Ісус Христос именно этим став. Він став грехом. Как помираючи на грехи, этот грех помер разом з ним. Как ми були з этого греху визволені. Бо коли розплатой за грех є смерть, то эту смерть приймає Ісус Христос. Це ось тая правда, яка вельми потрібна і вельми важна для кожного з нас. Ось ця правда, це керигма, так направду, що грех, який відділяє нас від Бога, який нищить наше життя, який несе смерть, так направду був переможений Ісусом Христом на крижі. І у їм ми ще збавлені, коли з вірою підіймемо в очі і поглядимо на Ісуса Христа, який став грехом для нас, який помирає на крижі, щоб ми могли жити, то так направду ми і живемо. Це третій такий пункт, вельми важний і потрібний, що Ісус Христос, Бог усіх нас збавляє, не покидає нас у греху. Ведаєте, самі тяжко нам поглядіти на грех, свій власний грех. Неприємно, і мені неприємно глядіти на свої слабості, бо вони приводять в сум, незадоволеність самого себе. І сьогоднішній світ вельми часто говорить об тим, що лепей тоді не говорити, коли так неприємно, то не говорити про грех. Тоді хай його просто не буде, якби. Живіть, як вам отримовується. Але Костюл, говорячи об грех, ніколи не покидає чоловіка тільки з грехом, тільки з цим почуттям і переживанням. Маленько говорить і показує, так направду, Ісуса Христа показує на криж. Говорить, що для Бога грех – це не перешкода, щоб нас любити. Бо не глядячи на цей грех, Він усіх нас визволяє. І Він нас чинить свободними, чинить нас вольними. І коли як відказ на цю правду, прийнявши цю правду, що коли ми
з вірою поглядім на Ісуса Христа, який стався нашим грахом, який помер для нашого збавлення. І коли ми оберемо Його, нашого Пана, нашого Володаря, то ми будемо збавлені. Бо бачачи і відкриваючи ось цю всю правду, то автоматично приходить ось цей заклик того, коли так Бог нас полюбив, коли Він нас визволив, і той, який готовий за нас помирати. Чи маєте ще когось, хто за вас готов померти, віддати своє життя за вас? Ісус Христос говорить, я готовий. Навіть коли забойцями з'являємося ми, коли це ми Його забиваємо, і Він готовий за нас померти. І прийнявши, познавши цю правду, направду, нема нічого іншого, як сказати, що Пане, я Тебе, Боже, Ісус Христе, я Тебе приймаю на свого Пана і Володаря. Я приймаю Тебе і ставлю у своєму житті на перше місце. Ти для мене найважніший. Це вельми важливо, ось і костюл, який у четвертій цієї неділі Великого посту, літар радості именно з цієї правди. Тим, що Ісус Христос помирає за мене. Я вже не повинен помирати. Я можу жити. Я можу далі тішитися життям, тому що Ісус Христос це чинить за мене. І в цьому ось радість, у цьому ось досвід. І хане, після ось цього досвіду відкриття, вельми важливий є момент, звісно, це нашої молитви. Молитва до Духа Святого, як Він нас узмоцнив в цьому переконанні. Щоб ми у якомусь моменті нашого життя не захотіли повернутися знову в Єгипет, а відвернутися від Христа. Тому просимо Ісуса Христа сьогодні, просимо Духа Святого, щоб наповнив кожного з нас, узмоцнив нас ось у цьому переконанні, в цьому прийнятті, в цій правді, тим, що Бог кожного з нас любить. Так, як ми сьогодні читаємо, що віддає свого власного Сина для нашого спасіння. Вельми допоможним. Це такий 6-й пункт Заповіді Кирилівни. Допоможним у нашій житті віри з'являється супольність. Так само ту, яку ми сьогодні створюємо з вами. Це наша парафія. Це ті, з якими ви молитеся, з якими зустрічаєтеся, з якими створюється ще менше якісь супольності. Молитовне, познання, відкривання, фармаційне. Як же ж воно потрібне і важне. Бо по-особку завжди вельми страшно. І є неупевненість, є відчування, що якби не дадим ради. Але завжди віримо, що супольність – це той організм, який дозволяє нам рости, який дозволяє нам відчути цю підтримку. Це як ті крили, які дозволяють нам летіти наперед. Це ті, які допомагають, тому вельми важливо. І ми збираємося не тільки для того, щоб сповнити Божий наказ, День Святий святкувати, але збираємося так само, як спільно молитися. Так як це сьогодні інтенція Мши Святої за всю нашу парафію. Ми злучаємося спільно разом, молитися один за другого. Бо менавіта у супольності є ось це наше зростання, є дальніший шлях, не по-особку, але разом, досвідчуючи допомоги, такого допоможного плеча один другого. Тому так само сьогодні хочу дякувати добру Богу за дар нашої супольності, за ту можливість спільно разом kroczyć u tej wędrowcy do zbawienia. Spoznawać wspólnie razem, tak samo jak Bóg dzielniczy wśród nas. Ale oprócz tego wszystkiego, tak samo ważne rozumieć tym, że Bóg nas posyłaje. Bóg nas posyłaje. I tak jak dzisiaj my czytajemy u Ewangelii, что Бог посылает нас у свет, в этот свет. Этот свет, грецкое слово там космос. Не просто действие там, вот только, хотя найближей то это наши близкие, это наши родные. Але так направду всюди посылает кожного з нас для того, щоб ми стали свідками того, що ми пережили і досвідчили. І тому за кожним разом
na zakończenie liturgii, na zakończenie mszy świętej jest to posłanie nas. Будьте świadkami того, что познали. Будьте świadkami tej prawdy, której poczuli, której przyjęli serce i z wierą, jaką хочете dzielić w swoim codziennym życiu. Niechaj ta prawda, ta prawda, jaka приносить радость, застанется вельми глубоко в нашем сердце, да и вертайтесь. Вот так полюбил Бог свет, что дал Сына Своего Единородного, как каждый, кто верит в Его, не загинул, а имел житие вечное. Вызнаем нашу веру. Веру в единого Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, и всего важного и неважного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, за Отца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, разве якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба, и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтском Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, подле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов придет в хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Верую в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовляв раз пророков. Веру в один святый католицкий апостольский костел, вызнаю один хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного у будущем свете. Аминь. Da Boga, jaki wywodzić nas z ciemnych grachu i odorwaje swoim światłom, uzniesią z wierą i supolne malitwy i prośby. Molim się za święty Kościół, aby on ukazywał ludziom szlak do Boga, Stworzyciela i Pana всего stworzenia. Ciebie proszę. Słuchaj nas, Panie. Molim się za spowiedników, aby oni z любов'ю nastawiali grzeszników i weli ich do granicy łaski i życia. Ciebie proszę. Wysłuchaj nas, Panie. Molim się za tych, kto kieruje dzierżawami, aby oni dopomagali wszystkim zaniedbanym i pokrzywdzonym. Ciebie proszę. Wysłuchaj nas, Panie. Molim się za ludzi, які знаходяться у полоні дренних звичай, щоб з допомогою Божої ласки вони отримали моц, потрібну для odnowy свого життя. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся об ласce доброї сповіді для тих, хто удільничає у великопостних реколекціях. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, удільників этой евхаристичної віри, молимся за всю нашу парафію, щоб відновлення, обіцяння Христу Великую Суботу зробило наше християнське життя більш сталим і відказним. Ciebie proszę. Wysłuchaj nas, Panie. Молимся так само o всіх тих наших інтенціях, з якими сьогодні приходимо на цю Евхаристію. Молимся о духа покаяння для нашого народу, о справедливості і правді в нашій країні. Молимся о потрібних ласках для медиків, добро здоров'я для хворих. Саме всіх тих справах, які важні, з якими приходите на цю Евхаристію. Ciebie просим. Wysłuchaj nas, Panie. Всемогутний Боже, Ty sam wyleczujesz nasze słabości i pokazujesz szlak do сапраўднага szczęścia. Czyni prosim, aby my zawsze byli wierni Tobie. Prac Chrysta, Pana naszego. Amen. Спев номер 201. Дай силы, гряди, дай
как мою и вашу ахвяру. При нем Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх, на прославлення і хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам і всьому Костелу Святому. Милосердный Боже, мы с радостью приносим Тебе дары на ахвяру, якая нас оздоровляет. Покорно Тебе просим, да поможи нам с глубокой верой належной пошаны складать ее за збавление всего свету. Раз Христа Пана нашего. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Угору серце. Узносим їх до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Богна гэта і справядлива. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане Святы Ойче Всемогутны вечны Бог, Ты даеш нам асаблівы час ласкі і аднаўлення, каб мы ачысцілі нашае сэрцы ад неўпарадкаваных скіднасцяў і сярод зямных спраў дбалі найперш пра вечнае збаўленне. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усімагутны Божа. Освяти гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом і крывёй нашага Пана Езуса Христа. І Он, калі добравольна выдаў сябе на мукі, взяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: бярыце і ешце з гэтага ўсім, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано. Падобным чынам па вячэру ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: бярыце і піце з яго ўсім, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего Христе хвале. Wspominając śmierć z mертвых powstania Twojego Syna, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що вчинив нас годними стоять перед Тобою і служити Тобі. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Ты, Пане, про костел, рассеянный по всему свете, удосконалив у любови, разом с папой нашим Францишком, біскупом нашим, Казимиром и всем духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули надію на воскрешення, і про всіх, хто в Твоїй ласці дійшов з гэтага світу і дозволив убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вічному, єдності за Святейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом и Пречистым Обранником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом, святым Яном Павлом, другими и всеми святыми, які з продвеку подобалися Тобі. Как з ними мы их хвалили и прославляли Тебя, как Сына Твоего Иисуса Христа.
Раз Христа с Христом и у Христе, Тобі Божий Отче всемогутний, єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Молимся, Отца Небесного, нас научил наш Пан Иисус Христос. Збав нас от усякого злого. Ласкаво супокою дні наші, допоможи нам у милосердності Твоєї, как мы были завсюди вольны от греху и захованы от усялякого неспокою. Чекали исполнения счастливой надеи, прийти збавца нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру костела Твоего. И будь ласкавый, згодно с Твоей волей, дарите вы супокоем и едность. Ки живешь и володаришь, веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближним знак спокоя. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу. Щасливе покликане на вечеру Його. Пане, я не вартий, как Ты войшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Єрусалим, збудований як город, моцно з'єднаний, куди узыходять покоління Пана, как прославлять имя Пана. Спев номер 22. Споживає моє тіло.
освятляешь каждого человека, який на этот свет приходит. Осветли наши души зянием Твоей ласки, как думки наши были сгодные с Твоей волей, и как мы щирым сердцем Тебе любили, праз Христа Пана наша. Послухайте, будь ласка, душпасторських об'явок на 4-ту неділю Великого посту. Перше, щиро всім вам дякую за сьогоднішню нашу молитву. Дякуємо тим, хто прибирав нашу капличку на протягу тижня за складене ахвярування, за ахвяри, які складаються на справу будови нашого костьола. Завжди після святої мши можна буде це сьогодні вчинити. І добро Бог кожному з вас узнавить. А на гэтым тижні літургії ми відзначаємо. 16 соковика у автора годовина посвячення архікатедрального костьола у Мінську, у архікатедрі урочистость у нашій архідієцезі і свята. У п'ятницю 19 соковика урочистость святого Юзефа, обранника Найсвятейшої Панни Марії. Це обов'язкова урочистость. І так само в цей день починаються наші великопостные реколлекции парафиальные. И тому у пятницу святая мша о 7 године с наукой для дорослых. У 10:30 крыжовый шлях и святая мша с наукой для дорослых. У 18:30 крыжовый шлях, о 19 године святая мша с наукой для дорослых. И о 20 године реколлекционная наука для мужчин. В этом году мы переживаем год святого Юзефа. И это урочистость, и реколлекция розпочинається тому. Маємо додаткову ще науку для мужчин, усіх мужчин запрошуємо у п'ятницю о 20 годині. Ну, наймшу святую одразу, а пізніше ось на вашу зустрічу. Коли у суботу 20 соковика о 8 годині святая мша з наукою, о 12 так само, о 13 годині крижовий шлях для дітей і наука для їх буде. У 18 годині наука для молоді і вечором о 19 годині святая мша з наукою для дорослих. Ну і 21-го в неділю розклад, звичайно, недільний,